Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи. Сьогодні погляд зблизька на село Бодаки з Бараського району. Село має свою історію, традиції, етнографічні та фольклорні особливості. Розташоване за 24 кілометри від райцентру і 18 кілометрів від найближчої залізничної станції. Як же живеться сільським людям нині? Бачу, ви йдете в сільську раду. Так. Йду. А з якими питаннями? Та просто такими. У мене наболівших поки ще немає, але ми вирішаємо все так нормально, якщо треба. А й не буде наболівших, але от все одно бачу, ви... Та вони є, я кажу. Вдома є і сироти, батько помер, четверо. Ну, вже одна вийшла замуж, читати троїх. То ви виховуєте? Ні, ще є в мене, ну, невістка, мати їхня, але безробітна. Попробуй їх виховай. Що ж то, 1000 пенсій не в наших силах. От як робила на концерному. Хай ми не багато получали, але ми получали, нам хватало. І діти росли, і онуки допомагали, і все. А зараз хай би ті наші діти робили там все. Але нема робочого місця ніде. Взяли власники з Львова, набрали кредитів. Все пішло під заставу, і вже ніхто й не візьме його. Але хотілося, щоб було краще, бо воно ще школярка є, перший клас ходить. Землю ви обробляєте? Скільки маєте сотих біля хати? Біля хати 36, а так є 5 гектарів. Так, а 5 гектарів хто обробляє? Чоловік, я, невістка, гонок. То ви обробляєте землю власноручно? Власноручно. Але зараз все дороге, і власноручно не потягнеш. Солярка, ці всякі міндобрива, його ж треба. Його. Не потягнеш його за тих, на тих плечах всю. І чим раз стіни ростуть, ростуть, а пенсія нам не росте. А Лариса Іванівна Онищук виховує четверо дітей-сиріт. Нелегко, але вдячна всім, хто їм допомагає. Я сама з Лановецького району, а в невістках вже в Бодаках. То прожила 35 років. Вже буде до 40 років, як я тут живу. І ото така трагедія стала, що батька забили, а мати пішла в ванну митися і не вийшла з ванни. І вже ото 3 роки, як я їх виховую. І хочемо ми подякувати ото Бурсковецькому всьому колективі, Гасюку, голові і всьому тому колективі, бо вони нам дуже допомагають. А ви взагалі тут десь працювали? Працюєте? Я працювала на дротика в Тернополі. Той бернець. А то розрахувалася, щоб в притулок дітей не забрали, то розрахувалася і то. А тепер вже на пенсії. Пішла на пенсію. І так. А село як, сільська рада, от в Бодаках ви живете, помагає? Помагають. Всі помагали і помагають. Що якось люди в селі горнуться один у другого, так? Так, так, так. Претензій я не маю ніяких. Люди помагають і чужі люди помагають, з Вишнівця помагають мені. З Італії мені допомагає одна жіночка. Зі всіма своїми проблемами люди спішають до сільської ради, яка тісниться у двох кімнатах, з яких опалюється лише одна. Люди довіряють новообраному сільському голові і депутатам, за яких голосували. Наше славне село Бодаки має давню історію. Перші згадки про нього датуються ще далеким 1482 роком. Вже ось 534 роки, як наше село існує, його наші пращури, прадіди, прабабусі розвивали, все робили, щоб ми в ньому жили в хороших умовах. І зараз воно нам дісталося в такому стані. Ми маємо його передати нашому поколінню в ще в кращому стані, бо це наше життя, це наша мала батьківщина. Наше село межує з такими селами, як Лози, Кривчики, Котюжини. І якщо говорити, що знаходиться на території нашого села, це в першу чергу Бодаківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, це наша амбулаторія, це будинок культури нашої, бібліотека, церква наша, якій вже більше 115 років, діють два магазини. Хотілося б сказати, що в нас є діючий дитячий садочок, але, на жаль, на даний момент це скоріше виглядає мрією для кожного жителя села, для нас, оскільки колись з ошатного та повного дітьми дитячого садочку, на жаль, залишилася ось така похмура та сіра коробка. В деякій мірі вже й руїна, але до руїни, надіюся, ми не доведемо її.
Будемо старатися шукати якісь шляхи, щоб цю проблему вирішити. І я думаю, що тут буде багато залежати як від органів вищої влади, так і від самої громади. І в великій мірі багато залежить від орендарів-підприємців наших місцевих, бо вони мають кошти відповідні, вони можуть допомогти. От назвіть мені, можливо, орендарів, хто допомагає вам? Скажу вам так, на днях у нас була зустріч, на ній був присутній Микола Васильович. І ми зустрічалися з кравцем Володимиром Васильовичем, і він обіцяв посприяти, скажімо так, відновленні нашого дитячого садочка. Це в деякій мірі як бальзам на душу, і не віриться, і віриться, бо дійсно було би дуже добре, якби він відновив свою роботу. Я йому віру і надіюся, що до цієї, скажімо так, хорошої справи приєднаються інші підприємці, інші небайдужі люди. Микола Васильович, а ви депутат районної ради? Так, депутат до районної ради від партії «Добрий Самарянин». От і теж бачу, ви самі з цього села? Так, я народився в цьому селі в далекому 61-му році. Тут проживаю і надіюся тут і жити, скільки Господь дозволить. Так, ви так. І хочете допомогти, бо ж теж ходите тими вулицями? Звичайно, хочу. Я від 93-го по 98-й рік працював сільським головою. Коли я пішов з цієї посади, цей будинок, про який ми щойно говорили, дитячий садочок, був діючим. На жаль, вже діти не навчалися, бо такі ці роки були, будемо казати, кризові, і все це закрилося. Але приміщення збереглося, зберігся весь інвентар, який був. Збереглася столова, бо вона ще працювала якби для працівників господарства на цей час. І після цього все почало діватися. Зразу ночами не ставало вікон, не ставало обладнання. Долучилися всі наші громадяни, бо з іншого села і з іншого району ніхто до нас не прийшов. Але коли я неодноразово приходив до місцевої влади і просив, тому що це приміщення було на балансі господарства, тобто колгосп, просив сільського голову, щоб взяти на баланс сільської ради і таким чином його зберегти в такому стані, як воно є, і я мав велику надію, що в країні щось зміниться, і ми відновимо роботу дитячого садочка. На жаль, тодішній сільський голова заявила відкрито, що я не буду за то відповідати і не хочу відповідати. Оце так, ми дивимося сьогодні на бездіяльність, так, отаку так. Просто незрозумілу поведінку і бачимо так. Своїми наслідки. Очима. Так. Бачимо наслідки. Так, тодішньої бездіяльності. Я родився, на жаль, в Херсонській області, але проживаю тут вже давно. Вже 56 років я проживаю на території. Прийшов я зараз депутатом до сільської ради і маю велике бажання, от попередньо сказано, то все підтримую, і допомогти всім, чи тільки зможу, щоб той процес запрацював, і щоб людські діти були щасливі, такі, як мої діти, виховувалися в тому садіку, і остальне. Планувалося у нас зробити ще таке міроприємство, якийсь бар чи щось там, щось в тому плані. Бо от зараз в нас дуже болюче питання. Похоронний процес, обід, везуть люди в Барон, туди Вишнівець за 10-15 кілометрів. А можна було б запустити той процес в себе. Хай би ті кошти оставалися на місці і були б робочі місця, і людям набагато було б вигідніше, бо ж не треба ще за транспорт було платити. І останні всі питання, так як я голова комітету з питань земельного устрою, буду старався всім, чим прийшов для того, щоб бути чесним, добросовісним на своїй керівній посаді. Ми погоджувалися, і ми знали, і коли люди довірили, і обрали. Тому треба щось постаратися і зробити обов'язково, бо... А село гарне, люди гарні. От тільки що спілкувалася із жінками, які заходили в сільську раду, горнуться, йдуть до сільської ради, щось хочуть почути, порадитися. Так? Так, і ми готові допомагати абсолютно всім. Ми для того прийшли. Ми є орган місцевого самоврядування, нам наділені ці повноваження, з якими ми повинні допомагати нашій громаді. Добрий самарянин, лише й така назва. Добрий самарянин. Це біблійне, і це дуже хороша назва. Вона дуже приємна для нас, тому що ми всі повинні в якійсь мірі робити добро.
тому що зла в нас дуже багато. А коли ми будемо робити добро, на добро будуть відповідати. І кожен по мірі має зробити добро. Скільки він зможе, звичайно, ну, ми люди прості, ми не можемо, скажімо, якісь такі величезні кошти виділити, але очі бояться, а руки все зроблять. І по краплі кожна людина долучиться, бо в нас люди дуже активні, люди небайдужі. Наше село має ще таку якби історичну пам'ятку, в нас розвідано поселення Трипільської культури. Таких поселень в Європі на сьогодні розвідано 3 – в Румунії, Франції і в наших Бодаках, де люди 6 тисяч років назад виготовляли кремінний інструмент. Вони торгували цим інструментом, знаходили речі на цей час на нашій території з Індокитаю. Це означає те, що з такої далечині люди приїжджали, ставали тут табором і замовляли цей кремінний інструмент. І наші пра-пра-пращури його виготовляли і торгували і так жили. Себе забезпечували такими знаряддями праці і ще торгували з такою далекою країною, з такими далекими країнами, як Індокитай. Сільський голова розповідає про жителів та вихідців із села Бодаки, які знаходяться в зоні проведення АТО. Це Максим Горошко, Микола Дишкан, Петро Стецюк, Олег Шляховський, Олександр Пилипчук, Юрій Савчук, Олександр Кутрань, Микола Рибчинський, на даний час важкопоранений, Андрій Панчук, Олег Янусь, Петро Поставчук, Тарас Савчук, Василь Гуцало, а Володимир Магльона загинув, похований в селі Бодаки. І з сільським головою йдемо до школи. Я, як молодий тато, дуже хотів би, щоб моя маленька донечка Маргаритка, якій всього рік і 8, ходила в садочок, там гралася, розвивалася, навчалася. Це був дуже великий плюс, бо дитина може всебічно розвиватися. Я це прекрасно розумію. І це також великий плюс для батьків, які так, могли що би... Я бачу, що ну, вболіваєте за долю села, за його жителів, правда? Не просто обрали вас сільським головою, це ж і великий обов'язок поклали. Так, людина. Так. Я прекрасно розумів, що я беру на себе яку відповідальність. І не знаю, скільки я буду часу головою сільської ради, але я зроблю все від себе можливе, щоб допомогти громаді. Бодаківська сільська школа збудована у 1990 році. Приміщення просторе, великі гарні класи, тепло, є всі умови для навчання і виховання. Однак ще є багато проблем, над якими працює сільська рада, батьківський комітет і вчителі. Нашій школі 26 років, школа молода, 20 років керує школою Пойдеш Світлана Дмитрівна. В нашій школі налічується 133 учні і педагогічний колектив складає 21 педпрацівник. В нашій школі за час керівництва Світлани Дмитрівни багато зроблено. Зроблено куточок духовності за сприяння священника отця Володимира і священнослужительного комітету церковного. Також зроблено кабінет інформатики, прокладено теплотрасу, замінено опалення. Сьогодні до нас до школи завітала наша учениця колишня Сибій Таїсія, яка талановита художниця, представить свої картини і малюнки. Люблю малювати, з дитинства малюю. Мені це подобається. Малюнки мої завжди були по стінах, по кріслах, у всіх зошитах. От, і ось тому з цього всього це все так приросло в такі творчі роботи. Ось, і я можу сьогодні їх вам представити. Учні нашої школи беруть участь в різноманітних акціях: і годівничка, першоцвіти, інші акції. Але працюють вже довгий час із науковцями Львівського західноукраїнського товариства і по охороні лелеки білого в нашому селі. Це охорона, це дослідження гнізд, роботи багато. І ми вийшли на такий міжнародний, можна сказати, рівень і були нагороджені науковцями Львова ось таким дипломом з підписом принца Ліхтенштейна, тому що він являється президентом цієї програми, і цей фонд виділяє гроші. І ось таким комп'ютером нагороджені. Науковці приїжджали до нас, діти були дуже задоволені, було багато зі села батьків, і ми далі співпрацюємо, можливо, щось заробимо. Я знаю, що в вашій школі навчався Юхим Дишкан. Це мій рідний брат, який є автором 3 збірок поетичних. Саме «Мріяла вишнями вулиця», «Гітарна кров» та ще одна збірка «Рам'я».
Народився він в нашому селі, зараз працює, але я хотіла б розпочати свою розповідь його віршем, який він написав саме про наше село. Я народився в глибинці, де горінь звиви стоснує, де ліс і поле наодинці розповідають щось своє, де трави змішують з житами, комбайнів сірі ланцюги і напивають донестями фруктовим солодом сади. Юхим закінчив Острозьку академію і став першим в'язним, коли відбувалися події на Грушевського. Разом із своїми двома однодумцями вони 20 січня були заарештовані, і їм зразу ж було арешт. 12 днів він просидів у Лук'янівському СІЗО. І лише 31 січня суд апеляційний в Києві дав 2 місяці арешту. І якщо би влада в нас в Україні не змінилася, то хлопці мали би відсидіти по 15 років за свої погляди. Хоча вони нічого поганого не робили, були на Майдані, підтримали майданівців. Юхим був разом із Нагояним Сергієм, навіть стояли один раз, він казав, одну ніч в караулі. І коли він перебував у СІЗО, він написав такий вірш. «Сонце моє тут у СІЗО, вікна б'ються одні голуби, просять тюремних хлібів і води, просять вивести нас на сніги, аби відчути п'ятами ніг пам'ять доріг, тих, хто поліг, як випускають легені важкі їхні свобідні легкі голоси. Сонце моє тут у СІЗО». А зараз так сталося, що один мій брат був у СІЗО, а інший перебуває на сході України. Він воює. А з батьками учнів Бодаківської школи ми зустрілися в актовому залі. Тут не тільки батьки, а й дідусі, й бабусі. До їхніх думок і порад прислухаються всі. Послухаємо їх і ми, тому що їхні думки в голос дуже мудрі і потрібні. Зараз не можна ніяк пробитися, щоб щось організувати отаке в селі сміття, щоб десь збиралося, як утилізувалося, наприклад, батарейки, леза, ті, що бриємося, бутилки. Утилізації немає ніякої. Такі сміттєзвалища такі стихійні, що потім забирає, як злива йде, вода забирає і несе в центр села, і тоді тут організовує голова суботник і збирають те сміття. От хотілося, щоб воно було якось організовано. То це що має бути? Свідомість людська трошки ще має працювати? Свідомість має бути обов'язково, але до цього має бути організація. І так велика кількість людей повиїжджало, позалишало вже там, але хто ще тут, ну то чи можемо тим і радіємо, можете, так, і радіємо тут, а і школу бачите самі, що зусиллями різними приводять батьки, там щось там чим можуть, допомагають, які активніші. Ну, але хотіла би, щоб діти в школі, вже мої діти трошечки більші, ну, але ще ж будуть навчатися, хотіла, щоб мали там, може, якийсь спортивний майданчик, може, ну, щось таке. Всі живемо і всі хочемо ліпшого, і так само і моє. Ми чим можемо, з нашої сторони завжди допомагаємо, але теж ми отакі молоді, що ми не пішли би кудись на роботу, пішли би, нема куди. Дітей не харчують, дітей не треба, бо вони не мають грошей, а як прийде до армії, то не дивляться, чи дитина здорова, чи вона боса була, чи воно мало за що лікуватися, а до армії забирають, ніхто мами не питає. Що ви хотіли, щоб було в вашому селі? Та що ж, якийсь порядок зробити, дороги можна, щоб не ходили по тих баюрах, освітлення, щоб зробити по вулицях, йти далеко до школи. А дитячий садок так потрібний селу, бо без нього аж ніяк. Більше 70 дітей дошкільного віку, а споруда колишнього дитячого садочка підлягає ремонту. Ми були приємно здивовані, що поруч із вибитими вікнами будівлі ошатний дитячий майданчик, зроблений власноруч. Живемо в цьому селі і хотілося щось зробити для того села, для відновлення, бо так як завжди, знаєте, в городі то є в городі, в місті, а в селі то все, є всяке, але так як в нас немає такого, як в місті, ми хотіли хоч якийсь малесенький такий куточок зробити для наших діточок, щоб вони мали куди прийти, тут погратися. Вони, як ми тільки зробили цей майданчик, своїми силами могли, що могли робили своїми силами, односельчани приходили до нас, приєднувалися, наші орендатори так само нам дещо допомогли, підприємці. І тоді, як ми зробили той майданчик, і, наприклад, в неділю, як приходили вже після відкриття, і тут мами сидять, приходили з колясочками, і сидять з дітками, тут граються, то аж тут в сердечку тепло робилося. Від того вигляду, що
ми трошечки оживили наше село. Так що теж трошки залежить і від особистості, від тих жителів, що живуть у цьому селі. Так, дуже багато залежить від жителів, дуже багато залежить від нашої власті. Наприклад, наш голова Сергій Васильович, він зараз чим може, тим старається нам, наприклад, допомогти. Молодий, має маленьких дітей. Так, має маленьких дітей. Він і колись до нас приходив, як ми тільки починали, то він нам допомагав. Ще навіть не був головою, він нам туди допомагав. Продовжуємо знайомитися із жителями села. Головне в житті – це саме життя. Валентині Савівні Біляс, 80. Як кажуть, життя прожити не поле перейти. А ще народна мудрість стверджує, хто старість не поважає, той себе обкрадає. Оці вишиті подушки, то чиїми руками? Моїми. Все тут зроблене моїми руками. Бо тут і рушники моїми, і тіво моїми. Ну що ж, машинку шила перше, зараз вже трохи не бачу, то вже не чіпляюсь до тієї роботи. В'яжу, от зараз ще винесу вам, покажу, які носки в'яжу старих тих сведрів. І ви маєте ще силу, як то кажуть, свої 80 років вишивати, жити, радіти життю. Чекайте, я сама їдна в хаті, тіво, зимові ночі, що робити? Вилежати тільки не можна. І депресії нема? Ні. А я собі сіла вишивати, чи я собі сіла в'язати. Я маю розкіш. А от по телевізорі я не люблю дивитися. А чого? От не знаю, чого мені, ну мені щось вредить. І все. І мені вже син онде радіво купив, я того радіва не дуже включаю. От не можу. Якщо я люблю отакі роботи робити, то на них нема так, одне око туди, а друге сюди. Ну тут треба, щоб очі були. О, чи вишивати, чи в'язати, що б то не було. На жаль, наше життя лише мить у безкрайній галактиці. Але те, що воно нам дано, вже щастя. Так вважає Галина Сидорівна Качан. Подивіться на оці вишиванки, і ви побуваєте в касці. І стане вам тепло і радісно. То ще не всі, за границею що є. Рушників в мене 40, я за границею в Америці. І а в себе вдома скільки тих рушників є. То не вішаєм зараз, бачите, тільки по одному. Тут один, там два, ну не вішаєм зараз. Зараз вже кає мала, що то не модно. А вишиваю, кажете, ще з 4 класів. З 4 класів вишиваю. То моє хобі, бо я люблю таке. Я давним-давно. А в Америці, хто вас в Америці? А купляли, приїжджали наші люди, що в Америці, і купляли мене. Я тако розстелила на постелі, все кажу, вибирайте, що хочете. А той американець загорнув таку руками, я кажу, все беру. Та й забрав все, килима такого великого вишила, забрав і рушники, і подушчини, салфетки, все. Ну, у вас по шафі багато лежить, бо ж всього не постелиш так, знаєте. На. А скільки ж вам років? 69. Буде от на стрічення. І ви ще вишиваєте? Так. Я таке шукаю, як я вишиваю, то в мене гірше голова болить. А мені наоборот. Получилася квітка, я недовольна. Получився там кубик, який я вже тим задоволена, знаєте. І мене наоборот перестала голова боліти. Взагалі, село Бодаки знаходиться, мов, у колисці, оскільки з усіх сторін оточене густими лісами, які ще з сивої давнини оберігають його від усього лихого. Є чимало легенд про походження села, про козаків та королев, про добро та зло. Тут хороші, працьовиті люди, які завжди раді гостям. Далі прямуємо до сільського клубу. Кажуть, коли вмирає культура, народ перестає існувати. Послухайте, як співають, і ви переконаєтеся на 100%, що наш народ житиме вічно, допоки є люди, які безмежно люблять українську пісню та з усіх сил стараються її берегти і передати у спадок своїм нащадкам. Oh.
Вікна ювелірної роботи. Вікнарьов – майстер віконної справи.